Економотоп зараз їде наша знімальна група. Отже, впродовж ефіру ми будемо повідомляти найактуальнішу інформацію щодо ситуації у місті. Ну а зараз з нами на зв'язку Олег Стрілка, речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Для початку хочу розпитати, як доводилося працювати, як ліквідовувати наслідки уражень вночі. Відверто кажучи, було непросто. Тому що саме цієї ночі жителі Конотопа пережили наймасованішу атаку ворожими безпілотниками типу «Шахет», які влучали в їхні багатоквартирні житлові будинки, влучали в об'єкти цивільної інфраструктури, також влучали в навчальний, медичний заклади. Окрім цього, вибуховою хвилею пошкоджено багато інших приміщень, будівель пошкоджені. Транспортні засоби. Загалом, як повідомляє обласна військова адміністрація, всього було зафіксовано 10 вибухів, які призвели також і до виникнення пожеж. Тому нашим рятувальникам треба було в ці хвилини бути з місцевим населенням, допомагати їм оговтатись від пережитих атак. Окрім місцевих рятувальників, було залучено співробітників ДСНС із сусідніх населених пунктів. Пане Олеже, ви нас чуєте? Пане Олеже, я прошу вас повторити, прошу вас повторити останні речення, тому що ми вас не чуємо. Прошу наших інженерів спробувати відновити зв'язок. Щось сьогодні у нас проблеми зі зв'язком, тому що, напевно, з таких точок, де і перебої є не лише з водопостачанням, електропостачанням, а і зв'язком. Ми говоримо з представником ДСНС про нічний удар по Конотопу, як він сказав у своєму включенні, що це один з наймасштабніших. 14 місцевих жителів були поранені і пошкоджені не лише від вибухів, а й вибухових хвиль багатоповерхівки. І пожежу доводилося рятувальникам гасити і водночас надавати допомогу постраждалим. Сили